Ось буквально ось зараз на цьому слайді відповідь Аня на твоє питання. Це скріншот із однієї стратегії пошуку. Ми можемо по ньому пройтися. На цікавих моментах я хочу заакцентувати увагу. Була задача знайти впевненого UI-девелопера, middle, можна і сіньора, але по тим задачам ми розуміли, що це має бути впевнений middle UI девелопер. Ми тут прописуємо: ось у нас звичайна Excel. -ка. Ми згадуємо ім'я сорсера. У даному випадку сорсером сорсором рекрутер в межах даної компанії, тому що це та людина, яка проводить всі етапи. І це в даному випадку ми бачимо, що це парний рекрутинг, є ведучий рекрутер, який працює по цій позиції, тобто рекрутер, який займається і пошуком, проведенням інтерв'ю, і подальшим саппортом. На всьому харінг процесу. І був, на даній позиції був просто сорсер, людина, яка займалася виключно пошуком, але в рамках Єваталанс працює той підхід, що сорсер може також спілкуватися з кандидатом, давати посилання на календар рекрутера, ведучого, і таким чином допомагати із, більше допомагати із пошуком. Тут ви бачите посилання на листи. Ми знову ж таки за живі, живі тексти за правильні, щоб постійно себе також поправляти і ділитися із колегами. Тобто, у нас створюються середні брейншторми. Перед тим як запустити щось в роботу, ти можеш долучити свою команду і отримати певний фідбек. А ми ведемо наших кандидатів в трела, і звичайно ж, нас є, як я згадала, АТС це Клаверстав, де є ця позиція, можна звідти витягувати в нашу аналітику. А, звичайно ж, є опис в даному випадку. Так. так, конь. Поки ти не побігла далі, для чого паралельно треба велик верстах? А дивись, а, у моєму випадку, ось цей документ, він основний. Ось, а, угу. Я сюди зазначаю всю інформацію, яка стосується даної позиції. Ось я заходжу у нього, і, або заходить моя колега, і вона розуміє, що раптом щось. Там я йду раптом відпустку, і моя колега, будучи в цьому документі, може просто перехопити цю роботу і а, працювати далі по цій позиції. Тобто, а, ось sourcing стратегія, ось в цьому і заключається, що а, вона допомагає не тільки тобі. А й допомагає там іншим учасникам. Вона допомагає харек менеджеру. А якщо раптом харьк менеджер є питання до тебе, він може не начекати від тебе відповіді або не турбувати тебе від твоїх питань. Він сюди заходить mm -hmm. і також може там дивитися. Дуже зручно, насправді а, тому, що цей пишет я... час. Чи правильно я зрозуміла? Ви що перебила що Трелло живуть? Поточні кандидати, які конкретно по цій позиції, потім коли вакансія закрита, то ви це все переносити систематизувати в клеверстафі, щоб залишалася історія. А І треба розшарити на замовнику. А CleverStaff – ні, можу пояснити цей момент, що як uh -huh. я для чого ми це все робимо? CleverStaff, він, звичайно ж, є нашою основною базою. А якщо до нас ось ми заводимо позицію, звичайно ж, ми відкриваємо позицію в клеверстафі. Підбираємо відповідні етапи, тому що на різних позиціях є одне-два інтерв'ю, є тестове завдання, все таке інше. Ми можемо відкрити, оскільки ми агенція, то звичайно ж ми можемо відкрити доступ до харінг менеджеру нашого клієнта, і клієнт без проблем сам може відповідно тільки бачити всі активності і дії по цій позиції. Ми відкриваємо доступ тільки до клеверстафу. Клеверстав, звичайно ж, потрібен для того, щоб формувати наші щоденні звіти. Які ми надсилаємо нашим клієнтам, і плюс бачити перевернуту воронку нашу аналітику а, по всьому часовому проміжку роботи над позицією. А там аналітика а, доволі базова, пайплайн, всі рухи по, по всім етапам, причини відмов. А це вся інформація, звичайно ж, потрібна, щоб мануально це все не фіксувати, і візуально потім є. Це я там також а, презентація закинула кілька. Скріншотів ми також можемо подивитися раптом, хто не користується А Trello нам потрібен для того, щоб це більше внутрішній інструмент, доступ до якого не мають ні хайрінг-менеджери. Нагадаю, ми агенція, тому тільки доступ команди, і ми це робимо для себе, аби фіксувати тільки теплих активних кандидатів, вірніше тільки активних кандидатів. На стадіях а, сформований, тому що в нас є також певний шаблон, а, по якому ми проводимо наше інтерв'ю. Ось, припустимо, у мене як рекрутера є 30-хвилинне інтерв'ю, мій скринінг, і у мене є певні, а, певні питання, конкретні верніше, питання, а, які я задаю кандидатам, щоб висвітлити певні блоки, які ми прописали із клієнтом. А, Ось від стадії формування опису по кандидату і по всім іншим етапам, там надісланий, і звичайно ж, знову ж таки, ми, як агенція, ми можемо працювати по різному Ми можемо мати на умовах РПО доступ повний. Як то я працювала із Доксімі, до внутрішньої тески клієнта, і я, звичайно, ж дублюю цю інформацію. Відповідно, коли я припиняю цю роботу, історія зберігається у нас. Тобто, мені здається, тут ледь простіше. В тому плані, якщо ти працюєш внутрішнім рекрутером, для тебе це вся зайва інформація і дуже багато якихось зайвих рухів. То, можливо, на початках вартує розмежувати це, що це досвід мене як рекрутер, який працює в агенції, і на різних умовах і з різними клієнтами, тому це наш внутрішній продукт. вже пояснила так. І насправді це дуже працює, і ми за те, щоб. А якщо раптом ще стається, то твоя колега тебе може підхопити, і ми просто за любимо парний рекрутинг, тому що це ще про ледь більшу відповідальність. І насправді стратегія пошуку є своєрідним відбитком твоєї роботи, і мене особисто це мотивує. А те, що я працюю з колегою в парі, це означає, що в мене більша відповідальності. Я не можу там ледь розслаблятися, Як буває, я там працюю сама по позиції. Звичайно, що в мене є певні свої показники. як то... Мінімум, мінімальна кількість кандидатів показана клієнту в тиждень. Я розумію, що має це дотримуватись, але sourcing-стратегія стратегія це також про відповідальність, і це як твоє таке обличчя своєрідне. Так? Коли там приходить колега, дивиться або там hiring менеджер, і ти розумієш, що тебе все актуально, все це працює. Коротше, я ще той подам в роботі, і мені все це важливо візуально це все бачити. Звичайний документ Excel. -ка. Ми бачимо, що в нас є три маркери всього. Так? Цими маркерами ми відзначаємо наші запити, які пропрацьовані, які в роботі. Тут можна подивитися, хто із якщо товарний рекрутинг, хто над цим запитом там працює наразі. Звичайно ж, опис позиції для кандидата він також тут фіксується, щоб ми не забували. І не шукали, не витрачали час там, на його пошук. Тут ми можемо побачити короткі вимоги, короткі, мінімальні, і ось такий узагальнений портрет кандидата, кого ми шукаємо. Знову ж таки, я було, згадувала важливий якийсь такий момент. У нас з клієнтом було обговорено те, що. А було б чудово спробувати знайти дівчину інженера на цю роль. В результаті ми закрили позицію дівчина інженером. І е, коли ти ось чуєш е, там, побажання хардінг менеджера, і ти там, ставиш собі це як челендж, звичайно ж, е, існують там ледь інші підходи у сорсингу для того, щоб там, шукати е, по певним е, параметрам. Але, але це варто також зазначати далі. Ми бачимо якісь такі короткі коментарі. Бачимо прописані канали, запити, кампанії, донори, варіації назв і якась там інформація на нами. Це тільки там верхній скрін, так нашої стратегії пошуку. Він там тягнеться донизу. Але це так виглядає в нас і це так працює. Звичайно ж, його можна адаптувати під себе, удосконалювати, робити іншою формою. Хтось користується іншою АТС-кою, і я певна, там є там, інші можливості і можна якось це все поєднувати. Але в нашому випадку так. Ці цифри 1642 – це пропрацьовані контакти. Це на увазі в LinkedIn. Тут мається ось в даній стратегії я бачу, що це внутрішній пошук. Тут є mm -hmm. посилання на саме на цей запит, і за цим складеним запитом а, результат 16. Тобто це максимальна кількість, а яка кандидатів, а, так, яка за цим запитом не пропрацьована, а загалом цей запит показує в LinkedIn. Ось Ось отут, наприклад, за цим запитом, який у роботі, ми бачимо 211, але він у роботі і це четверта сторінка, я просто знаю. Там, якщо ми пам'ятаємо, як виглядає LinkedIn, він йде по сторінкам. Якщо ви не користуєтеся там автопейджера із плагіном для LinkedIn, який там не, не поблоково показує сторінки, а одним листом, то ми це робимо для чого? А для того, щоб коли ти формуєш запит, в тебе має бути якийсь певний принцип. Якщо, припустимо, при формуванні запиту в LinkedIn знову ж таки, по допомогою недокументованих документованих операторів, твій результат понад 100, 200, 300. Мені хочеться його зменшити, тому що це ітеративний пошук. Як я згадувала, було в стратегії пошуку, ітерація це мається на увазі покроковість, і я за принцип перевернутої воронки. Що спочатку ми маємо подивитися на максимальну кількість, але для того, щоб уже шукати, ми маємо починати з максимально релевантних кандидатів. І якщо ми бачимо щось, що отут у нас 211, Тобто цей запит хотілося б ледь уточнити, щось інше вжити для того, щоб все ж таки ми манально це робимо. Ми відкриваємо профіль, дивимось на цей профіль і потім вирішуємо, чи писати даному кандидату, чи не писати. Тому, коли ми будемо формувати стратегію нашого сіні по нашому Senior UX дизайнеру ми будемо саме оперуватися таким підходом.